Пепсі – 31-річний військовослужбовець Шостки, який захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Свій позивний чоловік отримав через те, що до Великої війни працював торговим представником компанії «Сандора». 24 лютого 2022 року він прийшов до Шосткинського військомату без найменшого військового досвіду, а сьогодні командує одним з відділень, яке стоїть на захисті Красногорівки. Дізнався я 24-го зранку, мені тоді зателефонував, мабуть, десь о 5-5.30. Мій на той момент керівник на цивільній роботі сказав, що Дмитра сьогодні ми на роботу не йдемо, тому що війна. Я це сприйняв як за жарт, але потім, коли вже вийшов на вулицю, зателефонував там побратимам, попередньо вже подивився телебачення, зрозумів, що війна. От, подивився, як прямують колони на заправки, сходив на роботу, подивився відношення людей вже, які планували тікати, і спрямував рівно протиположному сторону у військомат, доки всі пакували речі, валили з міста, а я з речами пішов трошки в іншу сторону, і так сталося, що на той момент вже певна кількість хлопців вже відвідала військомат, його зачинили, 25-го відчинили, слава Богу, і ось я тут. Не маючи за плечима строкової військової служби, Пепсі переймав бойовий досвід у більш досвідчених побратимів, коли вони у лютому 2022 році стали на оборону Шостки. Військовослужбовець пишається тим, що тоді росіяни так і не наважились піти на штурм міста, достеменно знаючи, що це призведе до величезних втрат. Ми на той момент обороняли місто, разом з побратимами патрулювали вулиці, шукали колаборантів, шукали групу ДРГ. Також під час сповіщення про небезпеку руху колон ворога на наше місто ми також реагували, відпрацьовували подібну інформацію. Завдяки правильному плануванню нашого керівництва, правильним чітким наказам керівництва, відпрацьовували дуже вдало. І слава Богу, ворог не поліз на наше місто, тому що знав, що тут буде капітальний супротив. Ті мешканці, які залишились тут, місто не здадуть. Хоча, я думаю, для мешканців це не новина, що ходило слухи, що місто буде здавати. Ніхто місто не планував здавати. Я один з тих людей, який відповідає за свої слова і дії. Військовослужбовець розповідає, що в 2023 році їх підрозділ покинув рідне місто і виконував бойові завдання під Бахмутом та на Харківщині. Зараз вони відповідають за оборону Красногорівки. Мій підрозділ виїхав взагалі з Сумської області, Шосткинського району, і ми спрямували в вже легендарне на той час місто Бахмут. На той час у нас підрозділ формувався, в принципі, десь 50-50 з людей, які були просто ідейні патріоти, добровольці, які взагалі, як от, наприклад, я не служили в армії, і людей, таких же самих патріотів, але проявивши свою патріотичну свідомість трошки раніше, починаючи з 2014 року і будучи вже в зоні АТО і ООС. Тобто хлопці навчили і продовжували навчати вже своїх побратимів своїм особистим досвідом, якимся вже таким лайфхаком з військової точки зору, безпосередньо вже перед зоною бойових дій, і вже потім. Але, як показала практика, війна повномасштабна, вона дуже кардинально відрізнялася від зони АТО і ООС. Тому ми всі вчилися разом, вчилися кардинально, швидко, динамічно, тому що війна – це динамік. Вчиться ворог, вчиться ворог. В Бахмуті ми пробули місяць з початку лютого по десь орієнтовно середину березня 2023 року. Потім ми спрямували, у нас була ротація на Харківську область, обороняти Харківський кордон. Там ми також були, досить тривалий час, виконували бойові завдання по боротьбі з супротивником групи ДРГ, колаборанти і так далі. Тобто охорона державного кордону. За час нашої служби не один ворог кордон не перетнув. Ні в нашу сторону, ні в зворотньому напрямку. Далі був Лиман, 7 місяців Лиману, майже повні 7 місяців. Це також Донбас, в даний час Красногорівка.
Пепсі називає Красногорівку одним з ключових міст, яке має стратегічне значення для захисту Донеччини. Військовий розповідає, що попри перевагу ворога у живій силі, його підрозділ надійно тримає свої позиції. Я думаю, не для кого на секрет. Багато людей, які цікавляться взагалі бойовими діями, які відбуваються на території України, боротьбою з нашим супротивником, з головним, мабуть, ворогом, з кацапами, він чув таке місто, як Красногорівка. Це напрямок, який з'єднує Авдіївський напрямок і Мар'їнський, і Сєпари, і росіяни, вони бажають з'єднати ці два напрямки і йти на Покровськ. Ми дуже заважаємо, це найзапекліша, скажімо так, була в свій час точка. З дня на день, я думаю, знову повернемось до графи найзапекліша. На мій погляд, найголовніше зараз співвідношення людей. Тобто, якщо, наприклад, брати 22-23 рік, то можна було сміливо заявляти про те, що у нас головна проблема – це озброєння. От люди, ну, не настільки це було така критична якась ситуація по саме ресурсу людському, то зараз, на жаль, ресурс людський – це є домінуюча перевага ворога. Тобто, якщо раніше у нас було співвідношення, ну, моя особиста думка, знову ж таки, співвідношення десь 1 до 3, 1 до 5, то зараз 1 до 7, до 8, а то й до 10. Це не значить, що ми там відступаємо, ніколи, ні, в це не вірте. 1 до 10 – це співвідношення ми доводимо на полі бою, вони залишаються 1 до 10, тільки лежачи. Але нам дуже важко і бажано було б отримувати якісне поповнення. Бажано двіжувати з такими же хлопцями, які прийшли в 22-му році разом зі мною. Бажано двіжувати з такими же пацанами, дівчатами в 24-му, 25-му і так далі. Доки ворог не покине нашу землю, не повернемо свої законні території, які були 14 року, на момент 91-го року не вийдемо на кордони. Ми вже як сім'я, як одна велика сім'я, тому заздалегідь так кажу, приєднуйтесь до сім'ї. Хто мене особисто знає, я думаю, такі люди, ваші телеглядачі по-любому є, знають, в якому я підрозділі служу, виходьте на мою бригаду, на мій батальйон, будемо двіжувати разом. Пепсі не сумнівається, що перемога буде за Україною, але переконаний, що все залежить від самих українців. Якщо ми проявимо таку ж згуртованість, як в перші місяці Великої війни, то перемога стане лише питанням часу, говорить захисник. Дуже багато дивлюсь інтерв'юшок, і люди там зазвичай задають їм питання, як ви бачите перемогу. Ну, скажімо так, я не дивлюся, я її роблю разом з побратимами. Тобто, доки всі дивляться, ми її робимо. Тому ми вистоїмо і півроку, і рік, і 10 років, скільки буде потрібно, тому що тут наші сім'ї, тут наша батьківщина, наша держава, в свій час наші діди-прадіди захищали. Зараз наш час доводити те, що Україна сильна. Наш етнокод живий і він буде жити. Ну, не можна втратити те, що нам дали. Те, що нам дали в свій час діди, те дамо ми правнукам. Тому вистоїмо однозначно.